Обстановка в районах виконання завдань відповідними угрупованнями сил оборони залишається складною. На більшості з них тривають позиційні бої. Найбільш гаряче саме на Луганщині, де ворог намагається проводити атакуючі дії на Світлодарському, Попаснянському, Северодонецькому та Святогірському напрямках. Командир угруповання, досвідчений бойовий генерал, здійснив відповідні заходи щодо адекватного реагування на ворожі наміри. Тривають їх виконання. Щодня та щоночі наші героїчні воїни відбивають чисельні атаки та спроби противника просунутись та здійснити оперативне оточення наших військ. На одному з напрямків виконує завдання механізована бригада, яка вже понад місяць відбиває атаки противника та героїчно виконує покладене на бригаду завдання. Для підвищення виконання завдань передаємо військовослужбовцям певне майно. Командир бригади, командири батальйонів, рот та взводів виконують все, що необхідно для підвищення стійкості оборони, а сержанти та солдати вміло тримають займані оборонні рубежі. Вірю в наших воїнів, вірю в мудрість командирів.